До Верховної Ради внесли законопроект, який пропонує вивести з обороту звичайні лампи розжарювання. У Європі заборона на продаж таких ламп діє вже з 2012 року, але запроваджувалася ця норма поетапно. Продовження у сюжеті. Повне виведення з експлуатації ламп розжарювання в країнах ЄС планує здійснити до 2016 року. Зараз допускається продаж тільки тих пристроїв, які не були реалізовані роздрібними мережами до введення обмежень. В Україні ж пропонується ввести заборону на ввезення і виробництво освітлювальних приладів, клас енергоефективності яких менше А і Б. За заявами фахівців у цій галузі, такі жорсткі обмеження в майбутньому дозволять використовувати тільки світлодіодні і люмінесцентні світильники. До Верховної Ради було внесено законопроект, який зобов'язує вивести з обігу лампочки розжарювання, так звані жарівки, які у нас на Заході є популярні. Та даним законом буде стимульовано ввезення в Україну освітлювальних приладів, які будуть не нижче класу А, Б, який є загально прийнятий у Європейському Союзі. Відповідно, помаленьку наші споживачі будуть купувати лампочки, які, окрім екологічного ефекту, будуть їм приносити і економічний ефект, оскільки енергоспоживання даних лампочок буде досить низький. Наприклад, світодіодні лампочки, вони мають економію енергоспоживання до 90%. Ефект в майбутньому – це буде зниження потреб викупних ресурсів, зокрема для виробництва електроенергії, а також буде виховувати в громадян енергоощадне ставлення до природи і взагалі до енергоспоживання. Таке рішення сприймається не всіма однозначно, каже Андрій Мартишко. У той час, коли лампи економки допомагають знизити витрати на оплату рахунків завдяки економії електроенергії в 5-10 разів, ціни на них в роздрібних магазинах знаходяться на рівні, який вищий цін на лампи розжарювання в 5-10 разів. Наприклад, сьогодні вартість звичайної 100 Вт кілича становить приблизно 6 гривень, тоді як енергозберігайку можна придбати не менше, ніж за 25 гривень. Андрій Мартишко теж вважає, що енергозберігаючі лампи застаріли, і частина виробників починає відмовлятися від випуску освітлювальних пристроїв, заснованих на люмінесцентних технологіях. Тому що є проблеми з утилізацією, оскільки такі лампи містять ртуть та інші небезпечні речовини для здоров'я людини і навколишнього середовища. За технічними параметрами їхнє світло не завжди буде корисне при тривалому їхньому використанні для людей. А також постає наступна проблема, де ці лампочки потрібно буде утилізувати. Оскільки досі в Україні, наскільки мені відомо, не функціонує жоден завод чи підприємство, яке займається їхньою переробкою, утилізацією. Але, на мою думку, даний закон і рух України до енергоефективності, він буде, власне, стимулювати створення нових підприємств, які будуть займатися і утилізацією, і виробництвом даних лампочок, і будуть виховувати певну культуру енергоефективності в суспільстві. Наскільки перспективним для України стане широке застосування світлодіодних ламп, покаже час. Поки придбати собі лампочку за ціною від 60 гривень і більше може дозволити собі далеко не кожен українець. У той же час світлодіоди володіють незаперечними перевагами. Термін служби таких пристроїв як мінімум у 5 разів більше, ніж у люмінесцентних версій. В їх виробництві не використовуються небезпечні матеріали, такі як ртуть. Також вони миттєво включаються на повну потужність. Лампи на світлодіодах міцні, витримують сильні вібрації і мають захист від механічних пошкоджень. Спеціально для Вістей ТТБ Ірина Демчук, Віталій Максимів.